Ми в Тернопільському Галицькому коледжі. В ці хвилини тут тривають перші ігри обласних змагань з волейболу серед студентів коледжів. Першими грали команди з Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі та Тернопільський коледж економіки, права і інформаційних технологій. Вони зіграли три партії – дві до 25 очок та одну до 15. Перемогла команда коледжу економічного університету, розповів гравець цієї команди Юрій Мудрієвський. Ми вже на протязі двох місяців займаємося тренуваннями, тобто в тиждень до двох тренувань ми займалися точно. Через те, що зараз сесія, ми старалися поєднувати і навчання, і тренування, щоб показати результат на грі. Їм не вистачало зіграності. Взагалі не вистачало, тому що по них було видно, що вони на майданчику розгублені, вони не знають розстановки, вони просто бігали куди-небудь. Де м'яч, там і гравець. Волейболіст з коледжу харчових технологій Петро Козак розповів про гру своєї команди. Ми першу партію програли 27-25, другу виграли 25-19 і третю програли 15-8 чи 9. Ми готувалися, але хлопці деякі грають перший раз і вони трошки перелякані. Співорганізатор змагань Олександр Бірюков розповів, які команди беруть участь в цих змаганнях сьогодні. Грають представники Гусятинського технічного коледжу, коледжу харчових технологій, коледжу економіки, права та інформаційних технологій Тернопільського національного економічного університету, технічному коледжі, в іншому спортивному залі грають команди Зборівського коледжу, Чортківського педагогічного коледжу, технічного коледжу і Бережанського агротехнічного коледжу. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.